посадили з однієї автівки в іншу. Таксист, який віз нардепа Антона Полякова, змінив свідчення, що сказав і що думають ті, хто сьогодні прийшов попрощатися із депутатом. Із банкірського крісла на лаву підсудних. Суд обирає запобіжний захід Євгену Мезгеру, що приховував усунутий очільник Укрексімбанку від журналістів та чи є у справі кримінал. Примусова вакцинація. На Рівненщині дітей повторно щеплюватимуть проти поліомієліту. Що буде з тими, хто відмовиться робити укол та наскільки загрозлива ситуація в регіоні? За крок до локдауну. В Україні щодня більше регіонів, які можуть перейти в червону зону. Хто під загрозою і які нові обмеження готує Кабмін? Субмарина у сендвічі. У США сімейна пара намагалася продати секретні дані про підводні човни, як на подружжя вийшло ФБР та до чого тут бутерброд. Прогоні події України та світу дізнатися у подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Журналістів Соломіці у кабінеті не тримали, а камеру відібрали, бо кореспонденти начебто були без розпізнавальних знаків. Столичний суд обрав запобіжний захід фігурантам у справі щодо нападу на знімальну групу програми «Схеми». Усунутого голову Укрексімбанку Мецгера відправили під нічний домашній арешт. Альтернативний запобіжний захід призначили і речнику прес-служби фінустанови. А очільника Департаменту безпеки взагалі відпустили під особисте зобов'язання. Та чи згодні з рішенням Феміди підозрювані і чи визнають свою провину? Олена Логінова перебуває біля Голосіївського суду і розкаже про засідання більше. Засідання у справі нападу на журналістів програми «Схеми» тривало понад 3 години. На лаві підсудних одразу 3 фігурантів. Це усунутий від посади голова Укрексімбанку Євген Мецгер, очільник прес-служби фінустанови Володимир Пікалов та директор департаменту безпеки Ігор Тельбізов. Усім їм інкримінують перешкоджання журналістській діяльності та обмеження пересування журналістів. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Прокуратура просить суд про цілодобовий домашній арешт для підозрюваного. Дане клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту щодо підозрюваного Мецгера Євгена Володимировича я підтримав в повному обсязі і прошу його задовольнити. Суд клопотання задовольнив частково. Мецгер буде під арештом удома лише вночі. Натомість і сам підозрюваний, і його захист звинувачення вважають необґрунтованими. Мовляв, треба ще довести, що відео, яке надали журналісти, не монтувалося. До того ж, кажуть адвокати, журналістів в кабінеті ніхто не тримав, а сам голова банку вже вибачився перед розслідувачами. Вважаю, що запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту є надмірним, таким, що не відповідає моїй особі, моїй там персональні репутації. Я дійсно за першим викликом з'являвся і отримував повідомлення, підозри, клопотання і так далі. І так далі планую себе вести. Відео монтоване. Воно змонтоване з кількох фрагментів. Ну, це всім помітно і по хронології, і по розкадровці. Є фрагменти, які власник відео оприлюднив, а є фрагменти, які не оприлюднив. Є таке поняття, як висмикнуто з контексту. Тобто, ну, випадкова ситуація, це ж не йдеться мова про якихось професійних злочинців. Це випадковість, але випадковість, от вона з такої розвитку ситуації, яку всі бачили. Володимира Пікалова, очільника прес-служби банку, суд також відправив під нічний домашній арешт. Чоловік свої провини не визнає, від будь-яких коментарів відмовився. Натомість більш говірким виявився директор департаменту безпеки банку Ігор Тельбізов. На відео він якраз заламував руки операторові знімальної групи програми «Схеми». Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, на чому і наполягав прокурор. Згоди безпеки банка на це інтерв'ю не було. А охорони було? Дочекайтесь розслідування. Ви ознайомлені з моїми посадовими інструкціями?
А це є ваші посадові? Да, так точно. Защита жизни и здоровья первых руководителей банка. Нагадаю, конфлікт між журналістами програми «Схеми» та керівництвом «Укрексімбанку» стався 4 жовтня. Кореспондент під час інтерв'ю поставив голові банку Євгену Мецгеру незручне запитання, після чого той розпорядився відібрати у журналістів камери і носії інформації. Але знімальна група змогла записати все, що відбувалося в кабінеті, на аудіо. Але пізніше змогли відновити і саме відео. Після оприлюднення відео в мережі Євген Мецгер склав свої повноваження на час розслідування. Олена Логінова, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер». І ще одне гучне засідання, щоправда, вже без преси у судовій залі. Йдеться про справу очільника Одеси. Щоб не потрапити за грати, Геннадій Труханов має заплатити 30 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід чиновнику сьогодні обрав Вищий антикорсуд, а ще зобов'язав не виїжджати за кордон. Нагадаю, мера Одеси підозрюють у земельних махінаціях. За словами прокурора, він діяв разом зі спільниками. Чиновник та бізнесмени завдали міському бюджету збитків на понад півмільярда гривень. Сам Труханов це спростовує. Смерть нардепа Полякова. На справі новий поворот. Таксист, у машині якого знайшли непритомного політика, змінив свої свідчення. Адвокат водія заявив, що нардепа його підзахисному пересадили з іншої автівки. Якої саме і хто за цим стоїть, інформації поки що немає. Не коментують цього і в поліції. А от остання судмедекспертиза у крові політика, окрім алкоголю, показала, що і метадон, тобто наркотичну речовину. Сьогодні Антона Полякова поховали у Чернігові. Політик звідти родом. Провести його в останній путь приїхали колеги. До яких усе ж таки версій схиляються народні обранці, розкажуть мої колеги. Чернігів, обласна філармонія. Попрощатися з народним депутатом Антоном Поляковим приходять сотні місцевих жителів. В останню путь провести політика приїхали і його колеги по парламенту. Серед них і колишній спікер Дмитро Разумков. На виборах до Верховної Ради у 2019-му вони були членами однієї команди – «Слуги народу». Пізніше Полякова виключили із фракції монобільшості за розбіжності в голосуваннях. Ми з ним були знайомі ще під час виборчої кампанії. Мої співчуття рідним, близьким. А те, про що говорять колеги, ну дійсно, тут не можна підміняти собою правоохоронні органи, експертизи, але ну багато питань, які постають. Ну, скажімо так, те, про що сьогодні говорять, воно не дуже схоже на ту поведінку, яку особисто я, наприклад, бачив з боку Антона Едуардовича. Напередодні в МВС підтвердили, що в крові політика знайшли, окрім невеликої дози алкоголю, наркотик – метадон. Утім, який саме, коли і як він потрапив в організм нардепа, слідство ще з'ясовуватиме. Колеги Полякова з депутатської групи «За майбутнє», членом якої він був, не вірять, що той вживав наркотики. Те, що було заявлено про те, що в крові було знайдено метадон, нас питання, наскільки продовжена могла смерть бути нашого колеги. Тому що за нашою інформацією, якою ми володіємо, ми переконані, що він ніяких наркотичних засобів не вживав. Отже, комусь це було потрібно, і ми хочемо, власне, щоб докопатися істини в цьому питанні. У слідства нині дві версії – природня смерть або отруєння, як самостійно, так і невідомою особою. Нагадаю, в ніч проти п'ятниці патрульні знайшли непритомного Антона Полякова в таксі, яке зупинили за порушення правил дорожнього руху. Поліцейські викликали швидку, однак реанімувати чоловіка медикам не вдалося. Ростин показав, що Антон Поляков помер через серцеву недостатність. Йому було 33 роки. Сьогодні ж у ЗМІ обговорюють новий поворот у справі. Таксист, який ввіз нардепа, начебто змінив свідчення. Він не підбирав політика на зупинці, як заявляв раніше, а в таксі того начебто пересадили з іншого авто. В поліції поки що цю інформацію не підтвердили. Анна Каменєва, подробиці, Чернігів, телеканал «Інтер». Немає ковід-сертифікату, сиди вдома. Уряд посилив вимоги до міжобласних перевезень. Тепер пасажирам потягів, літаків та рейсових автобусів потрібно обов'язково при собі, окрім квитка, мати довідку про щеплення. В іншому разі до салону ЗАЗ. У МОЗі називають це вимушеним кроком, бо країна на межі локдауну. Які регіони можуть почервоніти? Олександр Васильченко з'ясовував.
Однією ногою в локдауні. Останні два тижні Україна б'є антиковідні рекорди. Майже 9 тисяч нових хворих за добу. І це на тлі традиційно низької статистики вихідного дня. Одужали при цьому трохи більше, ніж 2 тисячі пацієнтів, 207 померли. У лідерах за позитивними тестами на коронавірус Харківська, Дніпропетровська та Одеська області. В останній сьогодні посилили карантин. Ситуація в регіоні із завантаженістю ліжок із киснем близька до критичної, заявив санлікар регіону. Показники захворюваності в 6 разів перевищують цільові. Черговий підйом захворюваності розпочався у нас з початку серпня, але його стрімке інтенсивне зростання ми реєструємо з перших чисел жовтня. Щоденний приріст склав більше як 200 випадків на день. Якщо на початку підйому ми щодоби реєстрували в середньому до 40 випадків, то на сьогодні їх кількість зросла в 35 разів. Найбільша кількість хворих зареєстровано 7 жовтня – 1418 випадків. Окрім Одеси, в помаранчевій зоні ще 15 областей, жовті на мапі – 8 регіонів. Водночас у МОЗі не виключають, що незабаром почервоніти можуть Харківська, Херсонська, Житомирська та Сумська області. А це означає, що там діятимуть більш жорсткі карантинні вимоги. Школярів і студентів переведуть на дистанційне навчання, якщо в закладах освіти не будуть щеплені 100% педагогів. А до ТРЦ, кафе, кінотеатрів і фітнес-залів пускатимуть тільки з ковід-сертифікатами. Пред'являти документ з 21 жовтня доведеться і в потягах, автобусах та літаках. Такі нові правила сьогодні затвердили в уряді. Йдеться виключно про міжобласне сполучення. В міському громадському транспорті довідок надавати не потрібно. Щодо вакцинальної кампанії, на сьогодні щепилися понад 13,5 мільйонів українців. Із них дві дози мають трохи більш ніж 6. А це 15% населення. Тобто з огляду на ці цифри говорити про колективний імунітет зарано. Олександр Васильченко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». За колективний імунітет взялися і на Рівненщині. Там масово щеплюють дітей проти поліоміеліту. Спалах вірусу зафіксували в регіоні минулого тижня. Тоді з паралічем ушпиталили півторарічну дівчинку. Пізніше цей діагноз підтвердився ще й в 6 її братиків та сестричок. В області посадовці кваліфікували ситуацію як надзвичайну і запровадили обов'язкове щеплення дітей до 5 років. Чи охоче зустріли ініціативу батьки, Сніжана Сидорук розкаже. Трирічна Женя щеплення проти поліоміеліту сьогодні отримала першою і вперше. До цього дитину ще жодного разу не вакцинували, бо, як каже її мати, дитина частенько хворіла. Для захисту дитини здоров'я. А от 4-річна Марійка має всі планові щеплення. Напевно, найбільший аргумент – я люблю своїх дітей. Я розумію серйозність ситуації, тим більше теперішньої ситуації у селі. Я розумію, наскільки потрібно вакцинуватися. Марійку вакцинують повторно, тож їй не роблять укол, а крапають живу вакцину. У нас є для різного віку вакцина. Є і капельки, і є ін'єкційна колечка. Олена Малафей – завідувачка ФАПу у селі Велика Омеляна. Саме з її фельдшерського пункту і стартувала кампанія масової вакцинації дітей. Дзвонили ми досить багато, 50 з чим з дітей, тому що це такого дуже раптово, все і швидко. Але на вакцинацію йде небагато дітей. Мені відповідають, що діти хворі. Приходять переважно ті мами, які від планових щеплень не відмовлялися. 4-річну Богданку сьогодні батьки навіть раніше забрали з дитсадка. Привезли з нею старшу сестру, 7-річну Катю. Мати дівчаток сподівається, що щеплять обох. Я не знаю, чого відмовляється. Переживаю, звісно, як це моя дитина щеплення, а другі не щеплені, то ну так. Але зараз, якщо не щеплення дитини, то не пускають в садочок. Загалом у селі Велика Омеляна вакцинувати мають щонайменше 100 дітей. Майже половина з них, кажуть медики, взагалі не мають жодного щеплення. Увага зосереджена на тих дітях, які не отримували щеплення. Сам спалах поліоміеліту пов'язаний з значним зменшенням рівня охоплення дітей щепленням. Імунізація
імунізувати дітей на Рівненщині почали з села Велика Омеляна, бо саме тут півторарічна дівчинка захворіла на поліоміеліт. Згодом хворобу підтвердили ще в шістьох її братів та сестер. Усі були невакциновані. Після цього випадку оголосили надзвичайну ситуацію регіонального рівня. У нас була зустріч проведена з батьками, з тими дітками, які не є вакциновані в нашій громаді. І була запропонована їм альтернативна форма навчання, така як дистанційна. Взагалі діток до 5 років в нас 258, здається. Усіх дітей цієї громади мають вакцинувати впродовж 2 тижнів, а далі щеплення робитимуть малечі з інших сіл та містечок. Попередньо імунізувати проти поліоміеліту мають майже 70 тисяч дітей до 5 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Суд у Гаазі розпочав розгляд позову України проти Росії. Справа стосується захоплення українських кораблів в Керченській протоці. Перший раунд усних аргументів проведе Росія. Україна матиме слово вже завтра у вітчизняному МЗС, маючи намір довести, що Росія діяла протиправно, а саме у листопаді 2018 року зухвало обстріляла та затримала 3 українських судна – «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу», на борту яких перебували 24 українських моряки. Міжнародним правом це акт агресії. Моряків судили в Росії за кримінальними статтями, так і не визнавши їх військовополоненими. Українці 9 місяців провели під вартою, доки їх не повернули додому через схему обміну. Одного армійця поранено на Донбасі. Де це сталося, у штабі не уточнили, лише повідомили, що стан військового задовільний. Бійця ушпиталили. Загалом сьогодні на фронті зафіксували 4 ворожі атаки. Поблизу Південного супротивник гатив із важких гранатометів, а позиції біля Кримського накрили зі стрілецької зброї. З передової Станіслав Кухарчук. Яблука, виноград, горіхи на околицях Верхньоторецького просто нікому збирати. Більшість місцевих жителів уже давно звідси виїхали. Вцілілих будівель тут взагалі немає. Заступивши на зміну, Сергій уважно спостерігає за укріпленнями противника. Цей прилад до його підрозділу привезли волонтери. Боєць каже, така труба стає у пригоді, особливо коли з боку ворога працюють снайперські групи. Я так розумію, що це підготовлені російські кадри військові, тому що, судячи з їхнього обладнання, зброї, тобто у них є все. Все можливе, що є на сьогоднішній день. Всі тепловізійні приціли нічного бачення в тому рахунку. Ховатися від ворожих снайперів нашим військовим доводиться постійно. З висот, які займає ворог, наші позиції, мов на долоні. Восени українським солдатам ще допомагає рослинність, але все ж надійніше пересуватись окопами. Ніякого комфорту, але по-іншому не можна взагалі. Та все у нас кльово. Попри труднощі та небезпеку, бойового духу ніхто не втрачає. Адже позиційна війна триває тут не один рік. Лінія фронту на околицях Верхньоторецького зупинилася ще у 2017 році. Тоді нашим воякам вдалося відтіснити найманців подалі від населеного пункту і закріпитися. Про ті події зараз тут нагадують ось такі вже іржаві гільзи. Останні кілька днів на цій ділянці відносне затища. Та наших вояків це радше насторожує, ніж заспокоює. Ще тиждень тому бойовики гатили навіть зі ствольної артилерії. Вона в них підведена майже до лінії фронту. Можна абсолютно чітко сказати, що, принаймні, бували випадки у нас, бували випадки у сусідів, коли стріляли з дуже близької відстані. Це точно не зона відведення. Верхньоторецька для ворога немов кістка в горлі, розповідає Сергій. Аби прощупати наші сили, найманці час від часу ризикують навіть проводити розвідку боєм. Недавно була спроба зійти зліва, також відпрацювали, все згідно, відповідно. Можна так сказати, як пише книжка. Всі цілі, всі здорові, так що... Все добре. Не відступити з рідної землі та вберегти життя і здоров'я побратимів – головна мета наших вояків. Тому щоразу, коли ворог намагається підійти чи обстріляти українські позиції, бійці відкривають шквальний вогонь у відповідь. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», Донеччина. Торгував даними про атомні човни. У Сполучених Штатах – шпигунський скандал. Там заарештували офіцера, який намагався продати державні таємниці. Але чому у в'язниці тепер і його дружина? Та як подружжя додумалося продавати секретні флешки у сендвічах? Дмитро Новченко розкаже цю дивовижну історію. Все почалось, коли американські спецслужби перехопили пакунок, надісланий на адресу посольства неназваної зарубіжної країни у Вашингтоні.
у конверті були офіційні документи американського військово-морського флоту, інструкція, як зв'язатися з відправником, і записка зроблена через Google перекладач. Вибачте за поганий переклад вашою мовою. Будь ласка, надішліть цього листа військовій розвідці. Думаю, що ця інформація становить велику цінність для вашої нації. Це не розіграш. У тому, що це не розіграш, переконалися одразу і не повірили очам, бо документи в пакеті стосувалися проєкту будівництва нових американських підводних човнів. Тих самих, через які зараз Штати посварилися із Францією, зроблених за технологією стелс, кожен з яких коштує 3 мільярди доларів. Імейл у відповідь надіслали ось цієї будівлі, штаб-квартири ФБР у Вашингтоні. Тут визначили кілька найкращих спецагентів, або вони видавали себе за іноземних дипломатів і вийшли на контакти з продавцем. Ну, а той висунув зустрічну вимогу. Мовляв, підтвердьте, що ви ті, за кого себе видаєте. Написав, приїду з дружиною до Вашингтона на Меморіал Дей, коли вулиці заповнені туристами. Дайте якийсь знак, наприклад, вивізьте прапор на будівлю посольства або поставте квіти у вікні. І ФБР змогло це організувати. Переконавшись, що все начебто добре, продавець попросив 10 тисяч доларів у криптовалюті, щоб переказ не відстежили, і передав флешку з секретними файлами. У найкращих традиціях дешевих шпигунських фільмів заховав її у лісі, поклавши між двома половинками бутерброда з арахісовим маслом. Потім ще один транш – 20 тисяч у криптовалюті, і друга флешка. Її теж заховав у лісі, цього разу в обгорці відживальної гумки. І ще 70 тисяч доларів за ключ, щоб розшифрувати продані секрети. Цю гру, починаючи від першого ж листа, ФБР вело понад рік. І цими вихідними заарештувало горе-шпигуна. Їм виявився Джонатан Тобі, інженер ВМФ США із найвищим доступом до державних таємниць, який живе за годину їзди від столиці в місті Анаполіс. Затримали також його дружину, місцеву вчительку. Виявилося, що це вона, надивившись серіалів, змусила чоловіка продавати таємниці. Все організувала і навіть більше. Пильнувала, аби благовірного ніхто не побачив, коли він у лісі флешки ховає. Обом тепер загрожує довічне ув'язнення, адже у шпигунському бутерброді були абсолютно реальні військові таємниці. А сусіди, подружжя кажуть, як же треба було любити гроші, аби вигадати таку масштабну і водночас безглузду схему. Зовсім як у серіалах, які годинами дивилася місіс Тоббі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Італії транспортники вийшли на страйк. Із транспарантами люди пройшлися вулицями деяких італійських міст. Зокрема, протестували та перекривали автошляхи в Римі та Генуї. Вимагали скорочення робочого часу та збільшення інвестицій у цю сферу. Через такі акції працівників транспортного сектору довелося скасувати понад 100 авіарейсів. А метрополітен в Неаполі та Римі навіть зупинили роботу деяких ліній. Розорена дорога. Жителі села Парашине поле поблизу Кропивницького відрізані від цивілізації. Дістатися до них можна лише вузеньким ґрунтовим шляхом. Чому донедавна насипна дорога 4 метри завширшки перетворилася на 1,5-метрову стежку та як розв'язати проблему бездоріжжя в селі, Олена Бринза розкаже. У селі Парашине поле під Кропивницьким жилі близько 10 обійсть, а з сусідніми селами їх зв'язує лише ось ця ґрунтова дорога – 1,5 метра завширшки. Нею заледве проїжджають автівки, а в негоду й люди пройти не можуть. Як після дощу, то по плитах треба йти, спускатися аж низом, йти тудою, бо тут немає як пройти. Або навіть багато разів йдемо, діти беруть перезувачку, от там на асфальті перезуваються, чоботи знімають, а перезувають туфельки і йдуть у школу. Швидка, сюди нічого не хоче їхати, сюди навіть з міста таксі не хоче їхати. Магазина нема, до степового ми не можемо дійти, тому що мені 72 роки, чоловіку 83. Ну, ждемо, поки хтось привезе якісь дорога, а дороги почти ніколи немає. Стан дороги особливо погіршився останніми роками, і жителі Парашчиного поля звинувачують у цьому місцевого фермера. У нас є фермер Мізецький, який орендує це поле, і кожного року, розпахуючи, сіючи, людина просто захвачувала майже половину дороги. Ця дорога розорювалася, культивувалася, засівалася, а потім, коли великі дощі, з поля наносить чорнозем. Таким чином дорогу майже знищили. Фермер на звинувачення селян не реагує, а всі претензії радить вирішувати через суд. У мене є на карті визначена територія моєї землі. Я чужої, другої землі не знаю. Якщо я вийшов за межі, я готов
перед яким судом несли відповідальність. Та біда в тому, що судитися з фермером у селі нікому. Серед місцевих жителів більшість пенсіонери. А місцева влада хоч і підтримує людей, та з фермером наразі намагається домовитися. Він обіцяв, що зробить валовку, обрив такий, рів викопаю, щоб не було затримання. Якось люди самі навіть виявили бажання посадити лісополосу, щоб це було трохи, яка менше руйнувало би цю. Ну, бачили ви самі, це буквально було весною і вже сьогодні в нас осінь. Дій нема ніяких. Ну, недопонімання, мабуть, недорозуміння самого фермера з тими ж самими людьми. Будемо так говорити, що він жив на тому місці. І якби його реакція була на це, що дійсно... Такі є, скажуть, неудобства є. Є і не то, що неудобства, а навіть сильні неудобства, коли йдуть дощі, коли сильні сніги. Про асфальт жителі Паращиного поля навіть не мріють. Кажуть, розуміють, щоб покласти 800 метрів дорожнього полотна, треба 4 сільські бюджети. Тож просять місцеву владу підсипати залишки дороги щебнем. Сільрада ніби й обіцяє кошти на це знайти, однак тут же пояснює, через змив ґрунту це марна праця. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал Інтер, Кіровоградська область. У Дніпрі 12-річна дівчинка випала із 7-го поверху і дивом залишилася живою. Сталося це у вихідні. Зараз вона в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. За словами медиків, її життю нічого не загрожує. У неї травми ребер та кісток тазу. З'ясувалося, що дівчинка разом із друзями гуляла в недобудові, а от чому саме впала, тепер з'ясовують правоохоронці. Попередньо відомо, що в компанії були двоє дівчат та хлопець, однак момент падіння ніхто не бачив. У дівчинки були множественні травми, тупа травма грудної клітки, ушиб легких і костно-скелетні травми, тобто переломи. На настоящий момент її стан повністю стабілізований, житті дитини нічого не угрожує. Вона вже в ясному сознанні, але, опять же, з самого моменту вона не пам'ятає. Ми опитали друзів, з якими вона проводила час. Вони повідомили, що вони гуляли. Після того дівчина пішла до цієї недобудови. Вони її знайшли, вмовили спуститись на декілька поверхів нижче. Однак стався такий жахливий випадок. Новим федеральним канцлером Австрії став Олександр Шаленберг. Він замінив на посаді Себастьяна Курца, який пішов у відставку на тлі корупційного скандалу. Чи зможе відновити довіру до уряду новий прем'єр та чому? Політологи вже прогнозують політичне повернення Курца. Тетяна Логунова розкаже. Коротка офіційна церемонія і в Австрії новий канцлер. Президент країни привів до присяги Олександра Шаленберга, колишнього міністра закордонних справ і одного з найближчих соратників Себастьяна Курца. Пане Шаленберг, як професійний дипломат і міністр закордонних справ, ви знаєте, як зводити до спільного знаменника різні позиції. Ви до цього звикли. Я впевнений, що ці вміння допоможуть вам у роботі на посаді канцлера. Кандидатуру Шаленберга президенту запропонував сам Себастьян Курц у суботу ввечері, коли в телевізійному зверненні оголосив, що йде у відставку. Іншого вибору в Курца не було. Якби він не відмовився від крісла канцлера добровільно, вже цього тижня опозиціонери та партнери по коаліції винесли б на голосування парламенту питання про вотум недовіри до уряду. Ви всі знаєте, що останніми днями проти мене були висунуті кримінальні звинувачення. Вони стосують ця подій 2016 року. Ці звинувачення неправдиві, і я впевнений, що зможу все пояснити. Але в ці складні часи не варто думати про особисті та партійні інтереси чи політичні стратегії. Тому я запропонував президенту призначити новим керівником уряду Олександра Шаленберга. Курца та ще 9 чиновників підозрюють у корупції. Начебто вони витрачали бюджетні кошти на проведення маніпулятивних соцопитувань на користь Австрійської народної партії. А потім теж за гроші платників податків публікували дослідження громадської думки в низці приватних видань. Кілька днів тому прокуратура провела обшуки в офісі канцлера та кількох міністерствах. Пішов, аби повернутися. Австрійські політологи впевнені, Курц відмовився від посади, щоб перечекати корупційний скандал. Він втратив крісло, але не політичну владу. Курц залишається лідером Австрійської народної партії, очолить її фракцію у парламенті. А на наступних виборах знову спробує стати канцлером країни.
Наступні парламентські вибори в Австрії мають відбутися через 3 роки. І не виключено, що весь цей час країною керуватиме Олександр Шаленберг. Кар'єрний дипломат, який багато років працював у команді Себастьяна Курца і повністю підтримує його внутрішній і зовнішньополітичний курс. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Два міністри чинного уряду Ангели Меркель добровільно відмовилися від депутатських мандатів заради однопартійців. У парламенті нового скликання не буде нинішньої очільниці Міноборони Аннегрет Крамп-Каренбауер та міністра економіки Петера Альтмайера. Їхні крісла посядуть молодші колеги з ХДС. Урядовці заявили, що в такий спосіб хочуть дати шанс політикам оновити партію після поразки на парламентських виборах. Першим політиком, який наступного дня після виборів заявив, що партії потрібне оновлення. Оновлення програми та кадрів. І для мене було важливо зробити свій внесок у це. Зараз саме такий момент, коли інтереси партії необхідно ставити вище за власні амбіції. І не просто про це говорити, а робити кроки. Франція та Британія знову на ножах. Подробиці вже розповідали про рибну кризу, яка розсварила не лише рибалок, а й уряди країн. Тепер додалася ще одна. У центрі скандалу знову Ла-Манш. Точніше, мігранти, які ним прямують із французького берега на англійський. У чому звинувачують одне одного Лондон та Париж, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. На англійському узбережжі й старатися не треба, щоб зафіксувати випадки нелегальної міграції. Переповнені човни прибувають цілодобово. Лише за вихідні прикордонники затримали понад 1000 біженців. Усі вони прямують із французького берега в надії отримати притулок у країні мрії. Це справа жорстоких кримінальних угруповань, які ризикують життям цих людей. Перевозять їх каналом доволі небезпечною ділянкою води на човнах, що навіть не призначені для використання на морі. І ми хочемо це зупинити. А це французький берег. Жандарми оглядають пляжі та кущі в пошуках охочих переправитися на другий берег Ла-Маншу. Втім, остаточно перекрити нелегальний потік досі не вдалося. Адже узбережжя надто довге, контрабандисти надто досвідчені, а мігрантів надто багато. Та й впертості біженцям не позичати. Я тут уже близько року. Багато разів я намагався дістатися Англії, але поки що безуспішно, розвертала поліція. Утім, ми й надалі будемо намагатися аж до останнього подиху. Моє життя чекає на мене в Англії. Це єдиний вихід для мене. Лондон пообіцяв Парижу 54 мільйони фунтів на боротьбу з нелегальною міграцією. Гроші мають піти на посилення французької берегової охорони. Але обіцяних коштів у Франції досі ще не бачили. Ми союзник Великої Британії, а не її слуга. Наша місія – утримувати кордон, це правда, але ми маємо робити це разом із нашими британськими друзями. Британський уряд має дотримати свої обіцянки, адже ми своєї дотримали. Завдяки посиленню прикордонних пунктів кількість затриманих контрабандистів та мігрантів подвоїлася. Лондон погрожує ж взагалі заморозити фінансування. Мовляв, нелегалам усе одно вдається допливати до британського узбережжя. Тим часом Париж наполягає, що вирішити кризу можна лише уклавши новий міграційний договір між Євросоюзом та Сполученим Королівством. Адже в угоді з Брекзиту це питання оминули увагою. Що сильніше Лондон і Париж намагаються закрутити гайки, то активнішими стають нелегали, аби встигнути до остаточного закриття маршруту. Лише за перше півріччя до Англії прибуло вдвічі більше біженців, аніж за весь минулий рік. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Коаліція за клімат. 25 тисяч людей вийшли на вулиці Брюсселя у неділю. Там уперше після півторарічної перерви відбувся кліматичний марш. З якими вимогами вийшли та чому європосадовцям не просто боротися з кліматичними змінами, розкажу Олена Абрамович. Це наймасштабніші і водночас найбільш мирні протести, які бачив Брюссель. Марші проти кліматичних змін. 25 тисяч людей, за підрахунками поліції, вдвічі більше, за словами організаторів, вийшли на вулиці Брюсселя в неділю. Щоб взяти участь, змогли всі охочі. До бельгійської столиці пустили додаткові потяги, а громадський транспорт цього дня зробили безкоштовним.
На плакатах демонстрантів гасла з ім'ям Роза. Так звали 15-річну дівчину, яку змило водою під час повені в Бельгії кілька місяців тому. Це було найбільше стихійне лихо в історії країни, яке наочно продемонструвало бельгійцям, що таке кліматичні зміни. Треба діяти вже, поки не надто пізно. У Глазго скоро відбудеться конференція ООН щодо кліматичних змін, тому дуже важливо зараз натиснути на політиків, продемонструвати їм, що населення чекає змін. Поки що більшість політичних ініціатив щодо боротьби з кліматичними змінами залишається лише на папері, скаржаться протестувальники. А коронакриза продемонструвала, що влада таки вміє швидко реагувати і знаходити кошти на те, що вважає за необхідне. Це зробили під час пандемії COVID-19. Постійно повторювали це терміново, терміново. Не знаю, чи це правильний шлях, але це були реальні дії. І так само потрібно діяти в питанні клімату. Бо поки що ми тільки про це говоримо. Вже роками. Згідно з останнім опитуванням, 82% бельгійців вважають кліматичні зміни нагальною потребою. У цьому марші взяли участь представники понад 80 різних організацій, як національних, так і міжнародних. Та поки що зелені ініціативи ЄС, наприклад, щодо запровадження податку на вуглець, мають інші, не дуже приємні для населення наслідки, як то подорожчання електроенергії. Суспільний спротив, якщо ми не будемо вирішувати проблему кліматичних змін, стане безконтрольним. Наші діти будуть змушені вести війну за воду та їжу. Тому, звісно, боротьба з кліматичними змінами потребує ухвалення непопулярних рішень. Чинять спротив екологічним ініціативам Брюсселя часом і уряди держав-членів. Так, Польща і низка інших сусідніх країн не готові, наприклад, закрити вугільні електростанції. Чимало дискусій викликає ідея відмовитись від бензинових та дизельних авто. Тож, як би не хотіли протестувальники, але відреагувати так само швидко, як на коронакризу, у питанні клімату Брюссель не може. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». А далі про старі сезонні для нас проблеми. Українці знову палять листя, попри небезпеку для здоров'я та чималі штрафи. І якщо сміттєпереробних заводів в країні справді бракує, то варіантів утилізувати опале листя безліч. Про них докладно розкажуть мої колеги. Це В'ячеслав Горобець розповідає про експеримент з опалим листям на власному подвір'ї. Чоловік встановив камеру відеонагляду на будинку і впродовж року фіксував свій двір. Як листя опало, як воно намокле, як його вкрив сніг, як навесні воно перетворилось в труху і через цю труху проросли інші трава і рослини. В'ячеслав каже, хотів показати, як розкладається листя і довести, що його прибирання усього лише звичка. Листя – це основа родючого шару. А от Лілія Моруга ще 5 років тому відмовилася від прибирання опалого листя. Жінка займається пермакультурним дизайном і з опалого листя робить компост. Складаємо все листя ось в такий мішочок, робимо дирочки і через рік, прошу глянути, отаке родючий ґрунт. Органічний компост не лише дешевший, ніж хімдобрива, а й корисніший, переконує Лілія. Наприклад, оця грядочка в 2 метри. 3-4 метри. Мені в цього року дала 4 кілограми помідорів. У містах листя з прибудинкових територій вивозять для утилізації на полігон, а от прибирати його у парках та скверах заборонено. Ще в 2006 році був прийнятий закон України, в якому сказано, що не треба трогати, треба залишати це листя під корінням дерев, і в лісопаркових зонах їх не треба збирати, тому що вони захищають корневу систему рослин. Щодо інших країн, то, до прикладу, у лондонських парках, попри величезну кількість дерев, не побачиш листя, що осипалось. Його ретельно прибирають і роблять бізнес на цьому. Отримання біогенного гумусу або біогумусу, я говорив вже про вермікультуру, відомо. Це і отримання біогазу, і отримання синтез газу, і отримання біогенного водню, так, і пряме спалювання, використання навіть в тих чи інших електростанціях, є безвідходні каталітичні способи спалювання. Науковці вважають закордонний досвід боротьби з опалим листям значно ефективнішим, ніж вітчизняний, і радять наслідувати приклад європейських країн. Але для цього Україні треба кардинально змінити підхід до озеленення. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер». Дніпро.
У Святогірській лаврі відбулися урочистості з нагоди 30-річчя створення Донецької єпархії Української православної церкви, а також 30-ліття архієрейської хіротонії митрополита Донецького та Маріупольського Ілларіона. Святкове богослужіння очолив предстоятель УПЦ митрополит Онуфрій. Ви за 10 років вашого архієрейського служення ви пережили багато іспитань, трудності, но Господь дає великі іспитання тим, хто великий. Масштабні лісові пожежі в Туреччині спричинили не тільки екологічну, а й солодку світову кризу. Країна є головним у світі експортером соснового меду. Проте внаслідок стихії його виробництво може припинитися щонайменше на півстоліття. Чим сосновий мед унікальний та що потрібно, аби відновити його виробництво, дізнавалася Марина Біленька. Мустафа та його син Фехмі поралися біля вуликів, коли одну за одною турецькі провінції почали охоплювати лісові пожежі. Тут, у регіоні Мугла, стихія завдала чи не найбільшої шкоди і забрала у місцевих жителів головний після туризму дохід – мед. Туреччина разом з Україною входить у топ-5 світових виробників меду. Лавандовий, вишневий, чебрецевий, каштановий, апельсиновий, сандаловий. Тут створюють мед на будь-який смак. Та найунікальніший – сосновий. Місцеві бджоли роблять його з цукрових виділень крихітного жука Басра, який живе лише у турецьких соснах. Серед усіх хвойних видів меду сосновий має найніжніший смак. Він допомагає позбутися кашлю та зміцнює імунітет. Треба збільшувати кількість дерев. Це єдиний вихід, адже не можна полагодити спалений будинок чи воскресити померлого. Та коли йдеться про дерева, завжди є надія, що на місці попелища з'явиться новий ліс. Але цього недостатньо. Щоб отримати сосновий мед, жуки Басра мають прижитися на молодих деревах, стверджують бджолярі. У майбутньому наші комахи знову даватимуть мед, але на це підуть роки. Туреччина виробляє 92% світових запасів соснового меду. Експерти кажуть, невдовзі він стане дефіцитним продуктом, а ті запаси, що лишилися, підскочать у ціні. Уявіть, що регіон може давати 50 тонн меду, але такого об'єму не буде протягом наступних 60 років. Цей продукт зникає з вашого столу вже зараз, і навіть ваші діти не скоштують його в майбутньому. Це втрата не лише для Туреччини, але й для усього світу. Вартість соснового меду вже зросла удвічі, і надалі він лише дорожчатиме. Мустафа та Фехмі кажуть, вже почали рахувати збитки від браку продукції, тож доводиться виконувати будь-яку роботу, яку пропонують в регіоні. Найчастіше – вирубувати дерева, які не встигли поглинути літні пожежі. Решта бджолярів почали виробляти інші види меду, щоб не втратити улюблене ремесло, яке тут передається з покоління в покоління. Марина Біленька, телеканал «Інтер». Ними можна пограти в боулінг, а ще скуштувати піцу, якою не запропонують ані в кафе, ані в ресторані. На Буковині презентували справжнє гарбузове царство. Облаштували його посеред поля і за світлиною туди їдуть з усього регіону. Була там і наша знімальна група. На цьому полі під Чернівцями справжнє гарбузове царство. Тисячі баштанних тут перетворили на цікаві фотозони. Розкладали все протягом 3 тижнів, а ідею підгледіли в Європі. Саме більша виставка гарбузів проводиться в Німеччині. Там теж різні фотозони, різні боулінг з гарбузів, інтерактивні ігри. І ми теж це побачили і вирішили щось зробити таке похоже у нас в Чернівцях. На поле привезли близько 50 тонн гарбузів. Половину із Херсонської області, решту виростили самотужки. Для цього замовили насіння велетенських гарбузів зі Сполучених Штатів. На Буковині вони не прижилися, виросли удвічі меншими, ніж мали – до 70 кілограмів. Навіть у будні тут чимало відвідувачів, особливо щасливі діти. Нам тут дуже подобається. Чому? Бо тут дуже гарно. Їхні батьки теж не витрачають часу дарма. В дітей емоцій дуже багато, дуже все чудово. Нам дуже подобається тут. Фотографії, думаю, скоро будуть в Фейсбуці, і ви самі все побачите. Приїжджають на гарбузове поле цілими класами. 9-й Б фотографується для шкільного альбому. Кажуть, світлини на тлі оригінальних фотозон будуть цікавішими, ніж банальні, за партами. Нам тут дуже сподобалося. Подивилися в інтернеті, рішили тут зробити фотосесію. Відвідувачі можуть зіграти в гарбузовий боулінг або відчути себе фермерами, поплавати у човні поміж гарбузів чи погойдатися на величезній гойдалці. А для гурманів приготували справжній делікатес. Гарбузова піца. Це рецепт від шеф-повара.
секретний інгредієнт – це гарбуз, по секрету. І смачно, і корисно. Гарбуз називають вітамінною бомбою. Він зміцнює зір, сприяє схудненню та покращує роботу серця. А ще особливо актуальний саме зараз, під час пандемії коронавірусу. Ми знаємо, що гарбуз дуже сильно піднімає імунітет, тобто впливає позитивно на загальний стан організму, що є дуже корисним, відповідно смачно, відповідно позитивно, гарний настрій. Що ще треба? Гарбузове поле на Буковині прийматиме гостей ще 2 тижні, а потім баштанні відправлять на переробку. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.